Поки у зоні АТО триває перемир'я, українські вояки у повній бойовій готовності проводять активні навчання. На одному з тренувань розвідників побував наш журналіст Тарас Корнієнко. Попри режим припинення вогню, вихідних у спецпризначенців на фронті немає, адже наказ може пролунати будь-якої миті. На службі вони ніколи не показують свої обличчя стороннім. Дії розвідників цього полку спеціального призначення відшліфовані до автоматизму. Війна навчила бійців розуміти один одного без слів. Прийняти правильне рішення за лічені секунди може врятувати життя розвідників цілої групи, адже працювати здебільшого доводиться в тилу противника. Перший, побачивши противника, кричить «контакт з фронту», з цього моменту вже починається вести вогонь. Ведмідь інструктує бійців свого підрозділу перед виконанням завдання при раптовому вогневому контакті з бойовиками. За мить всі займають свої позиції. На тренуваннях розвідники моделюють різні ситуації, аби в реальному бою спрацювати на автоматі. Желательно групу розбивати на двойки. Вот. Кожна двойка, вони друг друга знають, вони друг друга чувствують, вони все время друг з другом працюють. Вот. І якщо закінчуються боєприпаси у одного, то второй одразу починає працювати в прикритті його. Боєць позивним «Блек» – кулеметник підрозділу. Металевий короб за плечима чоловіка вміщує 600 патронів. Це винахід харківських волонтерів під назвою «Хижак». Без перезарядки патрони надходять по спеціальному рукаву. Да, якщо він повністю забитий боєкомплект, 600 патронів, 26 кілограмів. Цього снайпера ледь помітно серед пожовклої трави. Він прикриває групу розвідників, яка за легендою зайшла в тил ворога. Попереду спецпризначенців замінована посадка. Потрібно йти максимально обережно та тихо, аби ворог не виявив групу. Від пильності Таріка залежить життя бійців цілої групи. Саме він йде першим та виявляє ледь помітні розтяжки. Зачепивши одну з них, спрацює закладена міна. Смертоносні осколки розлітаються на відстань до 50 метрів, залежно від закладеного снаряду. Потрібно уважно дивитись під ноги. Этому чоловіку дуже сильно довіряють. Це чоловік, який, ну, душа колектива з якоюсь, ну, як, сьомим чувством на це діло. Підготовка розвідгрупи – це, ну, як, не неділя, не дві. Інколи розвідники отримують незвичні подарунки. Ось цю снайперську гвинтівку підрозділу подарували місцеві патріоти Донбасу. Фермер Донецька подарував гвинтівку, написав «Смерть ворогам України». Спецпризначенці цього полку пройшли всі найгарячіші точки війни на Донбасі. Та готові йти далі в бій, адже живуть гаслом підрозділу «Двічі не вмирати». Із Донецької області Тарас Корнюк, Євген Задоя та Юрій Галушко. Факти ICTV.